Усім привіт, це Трандеці. Ми приїхали в гості до одного з найбільш перспективних та талановитих воротарів українських. Йому всього-навсього 18 років. Це Руслан Нещирін. Якщо ви пам'ятаєте і дивитесь вже давно YouTube-канал Трандець, то цей голкіпер у молодіжній збірній Україні був 17 років. 17 років вже був у молодіжці, і ми приїхали тоді в молодіжку, щоб збити кульки. Команда била хвилин 30. 30 хвилин вся команда била, і от оця людина єдина, хто попала, і просто кулька тоді лопнула. Це можна зачитати, так? Що, ми не одні собі? Ну, ааа! Ні, далі ні. Ні, пацани, все? Заводи! Руслан Петрович, короче, якщо вдруг штрафний на останній хвилині, на останній секунді... Самий поставлений удар должен бути, это у вратарей. Всегда должен быть поставлений удар. Бам, пам'ятаєш цей момент? Конечно. Удари. Просто цей ударщик такий від Бога ще завжди був, чи це просто якась випадковість була? Не знаю, може бути випадковість. Я іноді виходив на базі в академії, бив поворотом, просто так мені було нічого робити, я виходив, бив. Не знаю, повезло. Зараз дуже важливий фактор для вратарів – це от гра ногами. А наскільки вас розвивають зараз цей елемент? Чи граєш ти в квадратах, чи виходиш ти на футбольне поле? Ну, у нас все універсально відбувається. Іноді бувають квадрати, заходимо на тренуваннях. А так, тренуємо по вратарям, отрабатуємо цей навик. Колись був воротар Чилаверт, він зробив хіт-трик навіть в одному матчі, забив 3 гола. Він забивав від своїх, зі своєї половини поля. Це було просто щось amazing. Не знаю, чи колись ти заб'єш якийсь гол. У нас поки що єдиний футболіст, який з гри забив, не з пенальті, це Боровик, головою. Боровик. І ось тут головою, ніким не прикритий абсолютно Боровик, пробиває. Класним ударом не забуває він у ворота Віталія Рева. 1-1, рятовий Кривбас. Більше ніхто. Ну, можливо, ти будеш одним із перших, хто заб'є з якогось стандарта. Я зараз хочу перевірити твої скіли, який в тебе удар, ну і парочку сейвів подивитися, що ти можеш на лінії ворот. У нас 7 м'ячів, ми робимо челендж, я тобі б'ю 7 ударів, ставлю будь-яку точку на лінії, і ти так само ставиш і б'єш мені 7 ударів. Граємо на футболку, на твою футболку «Динамо», да, або на мою футболку «Реал Мадрид» для наших підписників. Пані Стасі. Як ви пам'ятаєте, я готуюсь до того, щоб дебютувати в першій або другій лізі України в професійному футболі, і ударчики також треную. І так, 7 ударів, погнали. От в мене якась така, от така якась фігня, от я підходжу і щось себе от якось накручую. Треба просто відключити голову. Я думаю, зараз 9 дам. Треба просто закрити очі і лупити. Роман Йосиф Григорчук, я... От коли вас немає біля мене, от не йдуть удари. З вами це зовсім інша історія. Це вже, от вже, як Григорчук вчив, ножку, значить, отак поставити ножку, і ударчик отуди носочок треба, отак, отак. Носок. А цей носок? Оце рівень, я скажу. Має бути отак, о. О, ще туди, носок туди направити. А шипи отуди. О, во-во-во. П'ятка вверх. А тут треба підсісти. П'ятка вверх. Так. О. Та ж, ну куди? Роман Йосипович, ну ви, по-моєму, все по вашій школі робив. Блін, ці воротарі літають, як я не знаю хто. От я знаю, зараз знову Миколенко буде дивитися і ржати з мене. Сказати, що я нікакущий, я от нічого не можу. От я просто зараз заради того, щоб Миколенко, от він буде дивитися цей відос, це для тебе. Отак я буду забивати наступний раз в твої ворота, коли будемо один проти одного захищати. От я не знаю, це просто ще вратарі такі якісь, от вони шамани. От я не знаю, от як він не залітає, там в 9 вже мало попадати. Ладно, поки типу, я підходжу і одразу з носочка зараз туди, щоб він типу, не відчував. Роман Йосипович, нічого не подумайте. Чесно, це все було не так, як ви вчили мене. Зараз подивимося, чи він мені заб'є щось, хоча б щось. У нього так само 7 ударів. Як правильно взагалі в рукавички? Щось треба там розуміти? Якось там чеклувати? Чи ні, просто не знаю, так? Просто надіваєш і все. Ага. Скільки пар йде?
рукавичок на один сезон? Да, по-разному. На сборы 2 недели где-то 3 пары, 4. Так. Так, в общем, пар 15 можно. Ну, 15 год. Пар? В год, да. Так, сколько ты меня забежишь? Не знаю. 4-5. Так что ты 4-5 забежишь, то я вот напишу просто чиловерт украинский. Ну давай, подивимся. Готов? Ну, сейчас вот 4, вот эти все будут в воротах у него лежать, 100%. Зараз, як в одній відомій програмі, ви можете знайти м'яч для себе. Ліс конче заспок, дерево номер 28, а там десь валяється один м'яч, а там, по-моєму, ти одну білку вбив, я бачу, да. Вона там падала. Да. Ну, ви зрозуміли, тут просто без шансів. Я не знаю, от вратарі, резервні вратарі «Динамо» зараз молоді, перспективні, б'ють набагато краще, ніж я. Того, знову ж таки, блін, фіаско. На тренувальній базі «Динамо» знову фіаско. Ну і ця футболочка летить вам. Треба написати, хто, як ви думаєте, якби цей воротар грав би на футбольному полі. От в поле вийшов би, хто б із всіх воротарів, які зараз грають, міг би найбільше забити за сезон голів. Пишіть свої коментарі за найцікавішу футболочку «Реал Мадрид». Прилетить саме тобі. З міста просто, ну, удар, нічого не можу сказати, супер, просто супер. Ну, всі вратарі з міста вміють класно бити, точно, тому що треба вибивати. А якщо з дальньої дистанції на силу десь метрів 25, перевіримо? Давай. Ми знімаємо для вас 7 випусків на місяць, і це більше ніж 3 години змонтованого відео. Творити для вас нам допомагає компанія Parimatch. Parimatch – партнер ютуб-канала Трендець. Усі деталі ти знайдеш у першому прикріпленому під цим відео коментарі. Летимо вниз і максимально заряджаємо футбол. Руслан, ну удари, скажу чесно, нога болить, там пальці, кулаки болять, все болить. Ну удар просто сумасшедший. Скажи, якщо ти за тренування відбуваєш, там, не знаю, по 200-300 ударів, скільки там б'ють, я як з руками буду? Кисти качать. Просто кисти качать, і вона сама все прийде. А я як це робиться, поясни? От, як, ну, зальчик, в зальчик заходиш, там потягування, всякі от такі от движення і все. І кисти у тебе не болять, кулачки не болять. От це движення. Тобто, ну, типу, можна вдома прокачувати, да, теж, да, да? Да, да, можна і вдома. За останніх кілька років просто феноменально велика кількість молодих воротарів якраз в Україні. От просто перші, хто на голову, це Лунін, зрозуміло, який в Реал підписав. Це Трубін, який вже дебютував за Шахтар, вже там навіть з капітанська пов'язка виходив. Це Різник, який в Полтаві. Це Ісенко, який там 16 років був капітаном Ворскли. Це Білик в Олександрії. Це, ну і в кожній команді фактично є якийсь молодий воротар, в більшості, в УПЛ навіть, який грає. Раніше це був якийсь просто нонсенс. Ну, ця позиція завжди була за найдосвідченішими, як правило, футболістами. Поясни, що робиться взагалі? Не знаю, дають молодим шанси грати, тому що зараз у команд з фінансами не дуже, щоб купувати таких топ-воротарів, я думаю. І тому дають шанс молодим, і вони їм користуються. Якщо говорити про Ісенка, який в 16 років став капітаном на Ворскли і, ну, по пенелям вийшов, звичайно, всіх здивував, всі про нього говорили. Як тобі от ця психологія в 16 років? Це ж взагалі якийсь крейзі. Йому головне зараз, я думаю, що, як говориться, звізду не поймати. А так парень молодець, хорошо отыграл в серії пенальті, поэтому только продолжать работать, и все у него получится. Ще 2 роки тому про тебе і про Трубіна, коли я питав різних тренерів, назвіть якісь молодих футболістів, які ще не грають там в своїх клубах, но які от-от можуть, то мені називали тебе і Трубіна як двох просто там феноменально талановитих воротарів, які от ти в 17 років і Трубін, здається, в 17 років вже в молодіжку викликалась. Да. Поворотом здорово грає.
що Динамо помиляється. Дуже сильно помиляється футболісти Динамо в цьому епізоді. Відбачитися зараз супершанс. Ярослав Нечерець, прекрасна реакція. Тобто до U21. Можеш пояснити Трубіна? В чому його от унікальність? Ти от його знаєш, з ним тренувався. Які його сильні сторони? Я думаю, гра на лінії, на ленточці. Это первое, второе игра на выходах и третья ногами, конечно. Ну, удар це дуже складно, скажу чесно, но от виходи один на один, оце вже більше шансів, тут можна зблизитись і вже вдарити, так вдарити. Нормально, знову ж таки, з Григорчуком ми це все вчили, ви це можете подивитися в нашому відео, яке ми раніше постили. О, тут нічого. Это замах был, задержка, и так. І от зараз я думаю, що нарешті щось залетить в ворота, блін, цього воротаря Нечерета. Перший залетів його ворота Нечерета. Як Григорчук казав і Антону, просто над плечем. Воротар вниз, а ти над плечем. Головне це досвід, прокачечка. Над плечем, над воротарем. Хоча, блін, фартануло зараз, скажу чесно. Що за такі, йо-моє! Як ці вратарі ноги розставляють? От дві шпали. Зараз м'яжно буде просто. Сказав, пацан зробив. 3-3. І от він фінальний. Останній раз, сьомий вихід один на один. Або я, або Нечерет. Камон! Можете назвати топ воротарів світу, які тобі подобаються? Там топ-3, топ-5 воротарів. На що ти рівняєшся? Можливо, якась якість в якомусь воротарі? На першому місці буде Едерсон. Я за ним довго вже сліджу, коли вони ще грали з Динамо Київ, коли він за Бенфіку грав. Мені він дуже подобався, коли він грав ногами, яка у нього була впевненість. І от на сьогоднішній момент, як він прогресує, став лучшим вратарем Прем'єр-ліги. Ну, в нього взагалі найсильніший удар, ну точніше, не найсильніший, там найдовший, да, удар. Тобто книгу рекордів Гіннеса Едерсон попав, коли вибив м'яч там скільки 75, здається, метрів, плюс-мінус. Скільки б ти міг вибити м'яч? Не знаю, чесно, не практикувався. Другий воротарь? Второй Алісон. Такі ж самі у нього вміння, можна сказати. Теж дуже добре грає ногами, почищає постійно, не стоїть на лінії. Ну і на виходах добре грає. Тобто в нього це фактично воротарь без слабких місць? Да. І третій? Третій Облак. Облак? Да. Він, мені кажеться, номер один по грі на ленточці. Ян Облак, Жоао Фелікс, народ, це просто фантастиш. Ю-ху! От вона, для чого я тут був. Дивіться, які автографи ми для вас взяли. Ну і у нього теж хороше качество гра ногами. Можеш пояснити історію по Де Хеа? Тобто от я зараз, ну він був раніше, назвали топ-воротарем світу, ти, мабуть, дивишся зі сторони. Його в Англії просто зараз хейтять всі так, вся преса, ну там, експерти і так далі. Но Сульшер говорить, що це все одно для нас топ-воротар світу і так далі. Ти можеш зі сторони сказати? Може, у нього ще сезон, Михайло, не пішов. Но я считаю, что он один из лучших вратарей Премьер-лиги. Он это доказывает, он уже на протяжении многих лет там очень хорошо выступает. По-моему, дал там лучшего вратаря пару раз. Поэтому для меня он сейчас все равно в топе в Англии. Якщо говорити в Україні, хто топ-воротарі, на кого ти тут рівнявся? В детстве я рівнявся з України, це був Олександр Шовковський. На даний момент це Андрій Пятов, якого я можу рівнятися, тому що він зараз, звісно, не так стабільно грає, як раніше, але все одно він
Тобто Динамо дуже багато позицій, які там критикують і кажуть, що треба підсилення на ці позиції. Ну, воротарська позиція, там зараз 4 воротаря, просто сумасшедша конкуренція. Основні Бойко і Бущан. Ти, я так розумію, третім вже інколи попадав в резерв. І є ще Кучерук, який їздив на U20, там став чемпіоном U20. Розкажи про цю конкуренцію, коли таких 4 воротаря, кожен зі своїми амбіціями, наскільки важко конкурувати, тому що позиція всього одна, воротар всього один. Ну, звісно, воротарська позиція вона одна, і там двоє воротарі не стануть, звісно ж, но конкуренція хороша, мені нравится з ними працювати. Быть в коллективе, там, поэтому эта конкуренция только на плюс мне и всем. Ну, просто с 17 років про тебе уже говорять багато, да? Там 17 років, ніщерєт, ніщерєт. Як ти зараз себе відчуваєш 19 років, коли все одно ти ще жодного матчу не зіграв за Динамо? Я продовжую працювати, продовжую набиратися опыта в молодіжних командах, а там уже, дай Бог, дадуть шанс. Знайшов себе на футбольному полі. Моє це виходи один на один. Якщо я буду дебютувати, блін, мені треба, щоб один якийсь був вихід. Ну нормально, в принципі, більш-менш. Може бути. Тобто є або між ногами, або над плечем, або в дальню ногу. Ну блін, ну я не знаю, ти коли розкладаєшся, попасти в кут, це просто дуже складно. Що б ти радив, от форварду, який виходить один на один, от такі, як я, Телега, що робити? По вратарю смотреть, як він розположений. Наскільки далеко він вийшов з ворот і там уже приймати рішення. Або обігрувати, або все-таки. Да, да, дивися, якщо воротар, наприклад, правоногий, ти ж правша. Да. Слабша нога виходить ліва і рука так само ліва. Краще обводити під ліву руку чи бити? Я чи сказав, у воротарі? Воротаря нету такого, мені кажеться. Не знаю. Можна обводити, можна і бити. Та вже як повезе. Супер, спасибі велике. Це YouTube-канал Трендець, і ми зараз виграли для вас, для наших підписників, ще одну футболочку Руслана Нечерета з автографами футболістів Динамо. Тобто сьогодні у вас взагалі кайф, дві футболки прилітає. Одна – це Реал Мадрид. Ви пишете про голкіпера, який із голкіперів міг би найбільше забити за сезон, який би грав би в полі серед всіх голкіперів світу. Ну а друга футболочка – це футболка Руслана Нечерета. Напишіть, хто ваш улюблений молодий голкіпер до 22 років. За найцікавіший коментар – футболочка Руслана Нечерета воротарська з авторами всіх футболістів Динамо прилетить саме тобі. Спасибі, що ви з нами. Якщо це відео збере 10 тисяч лайків, ми знову прийдемо до одного із найкрутіших, наймолодших, найцікавіших талантів Динамо або Шахтаря і покажемо вам про наших майбутніх зірочок. Руслан, спасибі тобі, великі успіхи. Дякую.